У тимчасово окупованому Криму тривога. Так звана влада б'є на сполох. Заявляє про збиття цілей та обмеження руху Кримським мостом. Тим часом у наразі непідконтрольному нам Донецьку говорять про задимлення та можливий приліт. Що ж там відбувається? У цьому розбиралась команда «Сейчас», тому підписуйтесь, тисніть на вподобайку і ми починаємо. Партизани у тимчасово окупованому Криму близько 10:30 за Києвом спостерігали високу активність ворожої авіації. У телеграм-каналі «Кримський вітер» підмітили, що повітряні судна літали над Бахчисарайським районом. Здійнялися ж вони з аеродрому «Бельбек». Кажуть, що такі дії – це спроба противника врятувати свої літаки від потенційного удару. Публікують кадри, де чітко чути присутність авіації над головою. Увага на екран! Та паніка стала ширитися не лише в небі, а й у зет-пабліках. Так, ворожі ресурси стали підраховувати час потенційного підльоту ракет по різних населених пунктах півострова. Ну і за їхніми підсумками зазначено, що до Севастополя, наприклад, долетить від 11:00, натомість до Євпаторії швидше – від 10:50. Крім того, стали виписувати повідомлення про авіацію над Одесою, яка начебто там піднялась. Далі дослівно. 4 Су-24 над Одесою із штормами. Та на цьому не все. Далі окупанти і взагалі обмежили можливість рухатись через незаконний Керченський міст, повідомляють партизани. В чому ж причина такого масштабного неспокою? Відповідь на це дав так званий губернатор Севастополя Михайло Розважаєв. У своєму телеграм він переконував, що над акваторією ліквідовують повітряні загрози. Закликав жителів сидіти в безпечних місцях. Раніше Щонуша близько 10:20 повідомляв про повітряну тривогу, але вже через півгодини опублікував повідомлення, що майоріло яскраво-червоним кольором. Просив людей терміново ховатись. Пізніше тривогу оголошували ще раз. Втім, ніяких офіційних деталей від нього більше не було. Як не дивно, більше інформації надали місцеві пабліки. Вся їхня стрічка близько 11 години була заповнена повідомленнями про атаку. Тут писали і про дві цілі на Севастополь, згодом і про те, що ті начебто вже долітають, а потім і взагалі про те, що вони зникли. Повідомлялось про те, що начебто над акваторією моря таки збили 2 чи 3 ракети. Партизани не виключають, що якась із цілей дісталася пункту призначення. Наразі інформації про це немає, тому спостерігаємо, а про оновлення одразу вас повідомимо. Та неспокійно не лише в анексованому Криму, а й на інших тимчасово окупованих територіях. У Макіївці люди не можуть вільно дихати. Яка ж причина? Все через пожежу на 2 полігонах твердих комунальних відходів, яку місцева так звана влада не може загасити вже дуже довго. І єдине, чим так звана адміністрація може зарадити людям – рекомендаціями, як жити в таких умовах. Там кажуть зачиняти вікна, більше пити і менше гуляти зранку. Місцеві пабліки публікують і світлини задимлення в небі. Та сірими візерунками було вкрите небо не лише тимчасово окупованої Макіївки, але й Ясинуватої. Але тут причини цього, напевно, дещо інші. Місцеві пабліки показують кадри хмари диму, що здіймається вгору. Наразі причин такої картини невідомі, але із відео, яке публікує місцева, можна припустити, що кудись прилетіло. Жінка стверджує, що і сама не знає ні що це, ні куди воно влучило. Почуйте і ви. Що це? Те, що воно прилетіло зараз. Натомість у Петровському районі тимчасово непідконтрольного нам міста Донецьк дрон «Камікадзе» атакував машину, стверджують тамтешні пабліки. Начебто відомо про постраждалу людину. Станом на цю мить у мене все. Дякую вам за увагу та запрошую до коментарів висловити свої думки щодо почутого та побаченого. Вподобайте це відео та підпишіться на «Сейчас». Не ставте відео на паузу, адже далі – деталі свіжої бавовни у Росії. У Ростові гримає. До цього регіону прилетіли безпілотники. Очевидці розповідають про загоряння. Гучно і у Приморсько-Ахтарську. Кажуть, що залізні пташки вдарили по військовому аеродрому. Всі деталі свіжої бавовни у РФ розберемо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підписуйтесь, лайкайте це відео і поїхали.
Розтовщена в диму, звуки прольотів дронів, гучні симфонії вибухів та купа нецензурної лексики від тамтешніх жителів. Все це в одному букеті можна було спостерігати в ніч на 5 липня у даному регіоні Великий і Необ'ятний. Що ж трапилось? Якщо вірити офіційним російським особам, то поблизу міста Ростова російське ПВО близько 3-ї ночі за Києвом намагалося збивати БПЛА. Згодом тамтешній губернатор Василій Голубєв оприлюднив розлоге повідомлення. Розповів, мовляв, над його регіоном ліквідували аж 10 дронів. Обмовився і про нібито наслідки. Видав, що почались дослівно ландшафтні пожари і уточнив географію їх поширення на лівому березі Дону в Ростові і в Азовському районі. Ну і традиційно додав, що постраждалих немає. Але що ж це за так звані ландшафтні пожари? У мережі шириться відео, де очевидці охрещують події, що трапились дещо по-іншому. Якщо вірити російському телеграм-каналу «Астра», то була атакована нафтобаза ВАТ НЗНП «Філія Ростовський», що розташована між Ростовом та Батайськом на лівому березі річки Дон. Наразі ж офіційна інформація відсутня. До вашої уваги відео від місцевих, які все фіксували на телефони. Слушайте, что-то разбомбили! І коли я кажу, що вони знімають все, то це у прямому сенсі цього слова. Ось приклад. Чоловік, що став очевидцем епічних подій, зафільмував розташування, як він сам стверджує, російської установки «Панцир». Гляньте. Там горить, виходить. Вот она сейчас проезжаю, видимо, ПВО збила, это вот нефтянка, вот это НЗНП, за НЗНП вон. А вот он «Панцир» стоит. Оксана отработала, походу, молодец. Вот он «Панцир» стоит. До слова, водій теж зазначає, що палає нефтянка. До вашої уваги ще декілька яскравих відео. От вон там горить один блок. І вон там лимон на моїй камері, каже. Вон, видите? Вон, вдалі там. А вот так от між вот этими домами прям видно було, як літають вони. Очевидці кажуть, що на місце загоряння попрямували карети швидкої допомоги та пожежники. З їх слів, палати почало нібито через падіння уламків БПЛА. Та крім цього, мережею шириться інформація, що заодно під роздачу дронів могла потрапити місцева ТЕЦ-2. Ось вам ще одне відео, сповнене вибухів та паніки від росіян. Там прям конкретно дронів, походу, дохрена. Вон, смотри, гриб даже. Даже гриб, вот он. Да, офигеть. У тебя получше камера. Вон, вот здесь еще. Вот он. Але Ростов не єдина точка на мапі Росії, яка потерпала від гучних звуків цієї ночі. Не менш гаряче було у Краснодарському краї Росії. Дрони налетіли на Приморсько-Ахтарськ. Попередньо, за даними одного з телеграм-каналів, під удар потрапив військовий аеродром. Припускають, що прилетіло як мінімум двічі. Нагадаю, що саме звідси окупанти спрямовують ударні БПЛА на нашу територію. Місцеві не стримують емоцій та повідомляють про задимлення. Що вони взорвали, вон дим? А це ж наші стріля? Я там дим. А? Да, там дим. Фіксували і звуки прольотів дронів. Тим часом офіційна влада Приморсько-Ахтарська заявляла про начебто ліквідацію декількох БПЛА. Місцевий губернатор Веніамін Кондратєв стверджував, мовляв, через падіння уламків є проблеми з роботою електропідстанції. Також пошкоджений триповерховий багатоквартирний дім. Пізніше він додав, що начебто постраждали шестеро людей. Ось наслідки роботи криворукої РосППО.
А що з Міноборони РФ, де так люблять звітувати про роботу їхньої ППО? У відомстві все стабільно. Заявили про нібито ліквідацію аж півсотні дронів. 10 ВПЛА збили над Ростовською областю, 14 – над Краснодарським краєм і 26 – над Запорізькою областю. Натомість ніяких подробиць щодо потенційних влучань чи хоча б наслідків так званих збиттів у Міноборони РФ не надали. Наразі сьогоднішні події в РФ українська сторона не коментувала. Втім, у ГУРМОУ заявили, що всі удари по країні ворогу, такі як, наприклад, по Тамбовському пороховому заводу, це її власна відповідальність, себто Росії. Такі наслідки має РФ за розпочату війну на нашій території. Про таке в ефірі телемарафону сказав Андрій Юсов. Далі – пряма мова представника Головного управління розвідки Міноборони України. Військові об'єкти, військові підприємства держави-агресора – з ними щось трапляється. Особливо, коли мова про пороховий завод, небезпечне виробництво. Все те, що використовується ворогом в геноцидній війні проти України, закономірно піддається ось такому певному впливу. Ми не маємо це коментувати і не будемо підтверджувати і спростовувати. Це пряма відповідальність країни-агресора, путінського режиму за війну проти України. І далі точно буде. Друзі, як ви гадаєте, куди в Росії наступного разу прилетять дрони? Про це можете написати у коментарях. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на канал «Сейчас».